Анатолію 54. Все життя живе в селі Привовчанка. Воно входить до Троїцької об'єднаної громади, яка утворилася 2,5 роки тому. Чоловік із захопленням розповідає про досягнення ОТГ – ремонт доріг, реставрація шкіл, розвиток культури. Переконаний, громаді немає сенсу приєднуватись до міста Павлограда. Ми приїхали сюди, щоб відстояти свої права. Я хочу, щоб запрацювало таке закон України, Конституції, який нам дає право добровільно вибирати. Та ми знаємо, що таке Павлоград, коли ми приєднаємося до міста. Всі села у нас западуть. У Троїцьку ОТГ об'єдналося 5 сіл. Це 3 тисячі мешканців. Кажуть, після згуртування бюджет громади збільшився більш ніж вдвічі. Ми громада спроможна. Ми коли об'єдналися, у нас бюджет був 40 мільйонів. За 2,5 роки ми вже набрали таких результатів. У нас план на цей рік 104 мільйона. Люди бояться, що оці всі кошти, оці всі надбання, що ми зробили за ці 2,5 роки, воно все перейде в місто Павлоград і нам буде гірше. Мешканці вже написали звернення до президента, Кабінету міністрів та голови облдержадміністрації з проханням не об'єднувати Троїцьку громаду з Павлоградом. Якщо присоединиться Троїцька громада силою, це примусово і це не згідно чинне законодавство, от це все робиться. Що чекає село? Село чекає вимирання. Це закриються школи, тому що це буде присоединення, там є свої ранги, розумієте? Закриються дома культури, все закриється. Якщо це все закривається, молодь уїжджає, село вимирає. Голова Дніпропетровської облдержадміністрації не вийшов до мітингувальників, а поспілкувався з ініціативною групою в кабінеті. Люди кажуть, аби відстояти своє право на добровільне об'єднання, готові виходити на пікети і надалі. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».